зараза, зараза, чекай. Куди ви балковує? Так, скутова вірусу є розповідно всі. Я був. Знаєте, куди з макрою? Не буде, відповідала, що? Ну, ходила, знаєш, ти була там на вечері. Чекай, ти не... Ще кому салату? Мені! Давай! Поставити? Піднімай! Може ми зробимо дівку, а люк потім ставимо? Трунку! Я ще встигну разів 5 потапити. Спочинь! І нині краса з комів орлиний мрій. Любимо сонце, рух життя, люд. Буй нині порив надія, власті росте. Сьогодні не кожна сім'я може забезпечити повноцінний відпочинок своїм дітям. Отримати цю можливість, а також прищепити дітям любов до природи, почуття братерства, взаємодопомоги, ми, власне, намагаємося таким заходом. Пластуни стараються ігровими методами виховання і самовиховання сформувати позитивно налаштованого громадянина України. Українська скаутська організація була заснована в 1912 році, яка взяла свої початки від англійського скаутингу, який заснував Байден Пауэлл. Вона протрималася на Україні близько 85 років. Розвивалася також на території інших держав. Давай зупинися, Славко, я там. Здобуттям незалежності України Пласт повернувся з діаспори на територію там, де він народився. І тепер намагається війти Всесвітню організацію скаутського руху, щоб гідно представляти національні інтереси України. Саме як життя. Стоп. Українки бульби. Українки бульби, да. Коробку записали. Шість їх. Ну, він може писати. Тепер стань сюди спиною до цього. Підтягнись. Макарон, може закинь. Куди? Сюди це пляшку. Акуратно мову. А це можна так? Як то я повинен? Нема? Тому що на їх у нас була підбирати. А де ша це? Коматос. Коматос повний. Бурик, тільки по двоє лізу, дай краще. Все. Відпускає зараз. Молодець. А воно погано йде. Крапка.
це слово. Крапка риска. Крапка риска. Якщо диктуйте. Так у мене може шепти. Дуже тяжко, дуже холодно лежати. Що ми зробили? Нас мало. Зробити поролонцю. А на шину? А другу? Ну, ти...